В'язання вузлів, подолання переправи, лазання по канату та багато інших цікавих вправ здатні виконувати вихованці туристичного гуртка Костянтинівського районного навчально-виховного об'єднання номер 1 «Таврія». Заняття, які проходять щовихідних, збирають чималу кількість сміливих та допитливих дітей. Кружок у нас в школі працює з 2009 року. Участвуємо в районних, в обласних соревнованиях, в городських соревнованиях. Також приймаємо участь в сусідніх районах в соревнованиях. В тому році їздили в Куйбишевський район, зараз по-другому називається, перше місце вони зайняли. Також із області ми привозимо призові місця, у нас перше, друге, третє місце. Ми ніколи не вибуваємо так, щоб займати якісь плохие места. Также в районных соревнованиях у нас дети занимают только первое, второе место, третье место, ну, потому что привозим три команды, они у нас занимают первое, второе, третье. Але для безпечного заняття дітям вже давно був потрібен якісний інвентар. Саме тому вони раділи, коли отримали в подарунок нове туристичне спорядження. За словами керівника гуртка Олександра Степанова, тепер заняття стали більш комфортними, а головне – безпечнішими. Палатки именно выиграли на учительском слете. Это за первое место. Райдыш администрация, районный отдел образования подарили за первое место три палатки. А все остальное снаряжение – это веревки 250 метров, у нас 12 систем, 30 карабинов простых и 12 автоматов. Это районное отдел образования приобрел для районных команд для участия на областных соревнованиях. То есть этим снаряжением будет воспользоваться не только наша школа, а все и другие школы, которые будут участвовать в соревнованиях. Также еще приобрели 20 ковриков туристических, которые необходимы очень. И приобрели также зацепы для скалодрома. Самі ж діти запевняють, що тепер із новим спорядженням їм буде ще легше завойовувати нові призові місця в змаганнях. В моей жизни спорт занимает первое место, так как я очень люблю двигаться, энергичная, ну, мне он очень нравится, занимает первое место. Благодаря новым снаряжениям есть новая возможность получать еще больше места, хотя перед этим и с старым снаряжением было тоже призовые места. Более удобнее заниматься, быстрее можно работать карабинами, веревки более новые. С ними как бы интереснее. Карабины, получается, они легче открываются, легче замуфтовываются. Новые палатки, они, получается, как удобнее. Потом коврики тоже мягче, чем те. Веревки, это те уже чуть потертые, на этих можно хорошо переправляться. Ну, потом также еще с этим можно быстрее проходить. Діти говорять, що туризм дозволяє краще пізнати природу рідного краю, навчитися сміливості та відповідальності. Туризм дуже цікавий, там совмещається, там і бігаєш, і думаєш головою, і мислення, ну, і пам'ять. Туризм я вибрала, тому що він цікавий тим, що тут можна багато навчитися, узнати, як можна по переправам лазити. Можно узнать, как работают карабины. Занимаемся мы тут каждые выходные. Ну, на соревнования мы ездим на районные и областные. Також туристам з Таврії подарували три нові намети. Как впечатление от новой палатки? Классно! Со старыми не сравнится, да, наверное? Нет, ты уже затягиваешь. Какие лучше? Ну, мы это конечно. А собирати яку легше? Нове спорядження допоможе вихованцям туристичного гуртка підвищувати свою майстерність та з користю для свого розвитку проводити дозвілля.